Команда розглядає варіанти наступної спроби запуску «Артеміс-1». У Х'юстоні збирається Національна космічна рада, а ВЕБ робить нове фото космічного тарантула. Кілька історій, про які варто розповісти в космічних новинах тижня. Запуск «Артеміс-1» 3 вересня було зупинено через витік водню, після чого команди розпочали ремонтні роботи. Ракета Space Launch System, або SLS, залишається на стартовому майданчику 39B. Ця місія стане першим випробуванням космічного корабля НАСА «Оріон», ракети SLS і наземних систем у космічному центрі Кеннеді. Вона прокладе шлях для дослідження людиною Місяця, Марса та інших планет. Слідкуйте за тим, як керівництво місії «Артеміс-1» оцінює варіанти наступної спроби запуску у спільноті нашого каналу та на офіційному сайті НАСА. 9 вересня віце-президент Камала Гарріс очолила засідання Національної космічної ради НАСА в Х'юстоні. Вона поспілкувалася з астронавтами НАСА Бобом Гайнсом, Джесікою Воткінс і Кейлі Лінгреном, які перебувають на борту Міжнародної космічної станції. Рада обговорила різноманітні теми, включно з новими дослідженнями космосу, правилами космічної діяльності та навчаннями STEAM. НАСА також підтвердило підтримку Центру розвитку космічної науки для продовження управління космічною станцією та обговорила нові космічні гранти для студентів STEAM. Новий знімок від космічного телескопа Джеймса Веба зафіксував тисячі ніколи раніше не бачених молодих зірок, розташованих у зоряному розпліднику 30 Дорадус, також відомому як туманність Тарантул, що знаходиться за 161 тисячу світлових років від нас у Великій Магеллановій хмарі. Це найбільша та найяскравіша область зореутворення поблизу нашої галактики. Вона є домом для найгарячіших і наймасивніших зірок. Однією з причин, чому туманність Тарантул цікавить астрономів, є шалена швидкість, з якою вона створює нові зірки. Тест НАСА на перенаправлення астероїдів, або DART. Космічний корабель нещодавно вперше побачив астероїд Дідімус. Ціль місії – його супутник Диморфус. Перший вигляд складається з 243 зображень, зроблених камерою на борту космічного корабля. 26 вересня DART навмисно вріжеться в Діморфус. Хоча астероїд не становить загрози для Землі, це буде перше в світі випробування техніки кінетичного удару – використання космічного корабля для відхилення астероїду з метою захисту планети. У поштовій службі США з'явилася своя зірка – космічний телескоп Джеймса Веба. 8 вересня на церемонії було представлено марку, на якій зображена авторську цифрову ілюстрацію Веба на тлі зірок. На аркуші з марками також зображена зірка, яку Веб зафіксував під час процесу вирівнювання ще на початку цього року. Це головні космічні новини цього тижня. Віримо у наші Збройні Сили України, які дійсно герої космічного масштабу. Разом працюємо для перемоги. Слава Україні!